Під час виїзду на місце пригоди було встановлено, що попередньо даний громадянин покінчив життя самогубством шляхом пострілу з автоматичної зброї. На місці пригоди виявлено автоматична зброя, магазин, деякі набої. Під час з'ясування обставин, а також предсмертна записка. Звернення до власника будинку, що дослідно Валера, ти був до мене милосердний, пробач мене. Під час з'ясування обставин встановлено попередньо, що даний громадянин проходив службу в зоні проведення антитерористичної операції в період з вересня минулого року по березень поточного року. На даний час відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті 115 частини 1. Вбивство, але під час проведення перевірки, якщо буде доведено факту, що дійсно особа вчинила самогубство, провадження буде закрите.